перш за все ми пов'язуємо з тим, що закінчився сезон дождів, так, і знизився різко рівень води в річці Хомори. Ще це пов'язано з діяльністю якраз безпосередньо цього водосховища. Для того, щоб забезпечити полоне питною водою, необхідно підтримувати певний рівень води в водосховищі. Річка Хомора не може справитися з тим об'ємом забруднюючих речовин, які в неї попадають. Тобто все залежить від об'єму води. Чим більше об'єм води, тим більше здатність річки до самооновлення. Органи місцевого самоврядування до цього питання підійшли, так скажемо, м'яко незадовільно. Розумієте, ми зафіксували загибель риби 30-го числа в телефонному режимі. Попросили голову забрати цю рибу, приїхали вчора, риба далі дохла плаває по тому самому водосховищу. Вчора ми вже написали їм офіційного листа для того, щоб зобов'язати їх прибрати цю рибу, оскільки це є джерелом питного водопостачання, а там плаває загибла риба.